Челленджер-2 – основний бойовий танк британської армії. Потужний, надійний і рухливий, а головне – неймовірно міцний. Він вважається одним із найзахищеніших у світі. Типову сталеву броню у ньому замінили на комбіновану керамічну. Її склад досі тримають у таємниці. Challenger 2 зможе витримати навіть пряме влучання від сучасного російського Т-72. Саме їх найчастіше зустрічають на полі бою українці. Цей танк стане найсучаснішим на озброєнні української армії, хоча насправді він не такий вже й новий, спроєктований ще у 90-х. Але на відміну від радянських машин, має ще й значно точнішу вогневу силу. Це єдиний танк на озброєнні країн НАТО із нарізним стволом. Він надає снаряду обертання, той стає стійкіший в повітрі, летить далі і точніше. Другий снаряд Челленджера – це, по суті, довгий дріт зі збідненого урану, доволі важкий. Його випускають зі швидкістю 1500 метрів за секунду, а на цій швидкості метал поводиться як рідина. Дріт не має вибухівки, але йде так швидко, що пронизує ворожий танк чи інші металеві машини наскрізь. А позаду себе створює вакуум, який призводить до такого безладу в башті, ніби там здетонувала граната. Через швидкість дроту збільшується тиск, а отже і температура всередині башти. Тому всі снаряди, які є у танку, а ми знаємо, що росіяни тримають свої снаряди саме у неброньованій обертальній башті, від раптового підвищення температури вибухають. Тепер у рамках тренувань наших вояків у Британії відбудуться навчання і екіпажів Challenger 2. Переваги та недоліки цих танків на озброєнні українських військ активно обговорюють на британському телебаченні. Недолік у тому, що цих танків не так багато. Їх використовують лише у Великій Британії та Омані. У нас лише 227. З них 143 повинні модернізувати до Челленджера 3. Отже, лишається 79 доступних танків. А якщо їх не так багато, то і запчастин мало, а боєприпаси до нього доволі специфічні. Лондон обіцяє вже найближчими тижнями передати ескадрон із 14 танків. Вони не здатні кардинально змінити розстановку сил на полі бою. І це зовсім небагато порівняно із потребами нашої армії. Головнокомандувач ЗСУ говорить про нестачу 300 танків. Але не така важлива кількість британських бойових машин, як сам факт їхньої передачі. Якщо пригадуєте, на початку війни було багато переживань щодо ескалації. Не було бажання від НАТО чи Заходу прямо протистояти росіянам. Звісно, ніхто не збирався відправляти війська, а лише військову допомогу. Питання було, що саме ми відправлятимемо. Спершу побутувала думка, що надання танків роздратує Путіна і призведе до ескалації. Але зараз є відчуття, що Путіну вже нікуди загострювати цю війну. А отже, Захід зможе відправити дещо важче озброєння. Надсилання танків стало логічним наступним кроком. Британія знову стала першопрохідницею. Перед початком війни вона першою в Європі наважилася відправити Україні летальну зброю, а тепер от першою відправляє важку бронетехніку. Я думаю, що ми недооцінюємо танки. Зрозуміло, що нам, як українцям, хочеться здоровенна залізна машина, захищена, стріляє. Ми просто не розуміємо, наскільки це змінює психологію. Все, що ми отримали до цього, і можу чесно сказати, це була захисна зброя. Єдиний – це, ну, наприклад, «Хаймарс», який дозволяв нам перестрілювати через лінію. І то наша задача була зачищати перед нами, умовно кажучи, вона дозволяла нам запобігти обстрілів масових, що ви пам'ятаєте, було. Це перший випадок, коли ми отримали зброю для наступу. Танк, очевидно, це зброя для наступу. Далі, що би слідувало, я би сказав, що це вертольоти, і далі вже це літаки. Це вже повний цикл всього, що необхідно Україні для перемоги. Найкращим результатом відправки челенджерів може стати те, що прикладові Лондона знову послідують інші. Челенджери – це сімейство, яке наближене до американських абрамсів. Вони використовують схоже обладнання, схожий зв'язок, схожу комп'ютерну систему управління боєм. І це було б чудово, якби ми наслідували потім трошки американських танків. Їх було б набагато простіше інтегрувати. Друге, те, що нам подобається, це німецькі танки. Вони приблизно такі самі, як і британські, але їх просто більше в Європі. Ми сподіваємося, що ми більше по кількості їх зможемо отримати. Щодо німецьких танків, мова йде про «Леопард-2». У нашому МЗС кажуть, вже 5 країн готові передати Україні ці бойові машини. Але заковика у тому, що Німеччина – виробник і власник ліцензії на «Леопардів», а отже необхідна її згода на експорт.
Лондон розуміє, наскільки важливий час у цьому питанні. Танки критично необхідні для наступальних операцій. Якщо Київ планує велику контратаку навесні, до неї треба підготуватися. Для управління і челенджерами, і леопардами необхідне спеціалізоване навчання, тож зволікати ніколи. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.